Європа подовжить санкції проти Росії ще на півроку. Відповідне рішення лідери ЄС мають намір затвердити сьогодні під час засідань саміту у Брюсселі. Обмеження стосуються енергетичного, фінансового та оборонного секторів. Санкції запровадили ще 2014 року через анексію Криму та агресію на сході України. Крім того, лідери Євросоюзу обговорять питання оборони та міграційної політики, зокрема заходи, спрямовані на безпеку зовнішніх кордонів і запобігання масовому припливу мігрантів. Також на порядку денному стоятимуть переговори щодо Брекзиту. Саміт триватиме два дні.